Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Жодне наше свято не обходиться без мого співу. Взагалі, у нас вся родина співоча. Я мрію винести свій талант за межі своєї родини. Привіт! Мене звати Вікторія Гнатюк, мені 38 років, і я з Вінниці. А ще я мама, я дружина. І це моя перша сторіс на «Голосі країни» 11. Я найщасливіша матуся у світі, бо маю два синочки. Старшому Денису 10 років, а молодшому Дмитру 3 роки. Мама, мабуть, це найбільша моя робота. Потрібно, щоб в будинку був завжди порядок. Потрібно, щоб обов'язково було що їсти. Я знаходжу час для того, щоб посадити грядку і просапати, і так далі. Треба швидко справити, так ми працюємо. Але зараз, мені здається, настав час здійснити мою особисту мрію – співати на великій сцені у наймасштабнішому вокальному шоу країни. Щойно вийшла з декрету. Я думаю, що саме зараз той момент, коли мені можна розправити крила. Вікторія, ти в нас найкраща. І у тебе все вийде. Мам, розвертайся крісло. Ми тебе любимо. Тебе я не купив. Вікторія, я вас вітаю. У вас величезна група підтримки. Третина Вінниці, я так розумію, зараз ось там по той бік екрану. А є дітки ваші, так? Є, двоє діток. Хто? А ну, дітки, помашіть ручкою. Є Дениско, старшенький. Дениско, привіт. Та Дімуся найменший. Он на ручках у татка. Ой, клас. Привіт. Запаліть і розвертайте крісло. Бажано усі чотири. Дякую, Катя. Дякую. Вперед. Дякую. Я прийшла на проект для того, щоб мій голос звучав для всієї країни і для всього світу. Вікторія Гнатюк. Я з Вінниці. Мені 38 років. Віка, Вікторія, хочу з тобою на морі. Ще нема у вас такої пісні, ні? То не моя. Скоро буде. Хто вас підтримує? Привіт, друзі. Мене підтримує дружня підтримка моя. Тіна, подивіться, вже група підтримки сформована. Це лише моя родина, там є мій коханий чоловік, там є два моїх крила, така велика родина. А скільки у вас дітей? У мене двоє синочків, 10 років і 3 роки.
Така незвична пісня. Я ніколи не чула, щоб її співали на голосі. Вона настільки давня в репертуарі. Ну, я просто дуже зворушена. Ви були на сцені справжньою, а це велика рідкість. Дякую вам за ваше виконання. Дякую. Дякую. Тіночко, ти абсолютно права. Справжні голоси, які народжуються в нашій країні, на Чорноземі, я їх відчуваю за кілометри. І неважливо, чи я бачу, чи я не бачу. Головне – почуття. Тіно, от скажи мені, будь ласка, так. Вона заспівала саме твою пісню. Так. Тобі сподобалось? Я думаю, що треба шліфувати. Але мені сподобалось ось те, що ми говоримо з тобою. Голос народжений на Чорноземі. Адже в цьому є суть. То все решта – це практика. Ну, так як і квітка Тіна теж з Чорнозему виросла. Так, ви сьогодні квітка. Я хочу попросити, я думаю, що для Вікторії це теж буде важливо і історичний момент. Тін, будь ласка, заспівайте разом. Я? Щоб цю пісню? Wow! Це буде дуже круто, дуже-дуже круто. Так, так. Я приведу. Єдине, що можу сказати, що я стидаю, що я, напевно, забуду слова. Я тобі буду підказувати, я знаю її на пам'ять. Ми допоможемо, Тін. Молодець, молодець. Ой, Боже. Дякую. Ну все, залишаю вас. От Олег вміє організувати, а? Кружит листья небо под опять, осеннее небо плачет. У неба попросил расставить все звезды по местам. У неба попросил мыслителей напополам. У неба попросил любовь. Ваші аплодисменти, Віки. Здорово. Я думаю, що це найкрутіший урок заспівати Тін з тобою твою пісню. Це дуже круто. Мені здається, що більше не потрібно нічого навчатися. Стіни заспівали, все. Вже вся країна буде знати, що ви достойна співачка. Дякую. А тепер що, будемо вам боротися? Вам треба обирати. Ну, я не знаю, Вік. Якщо ви хочете від мене щось взяти, то до мене. Я взагалі за те, що в моїй команді були люди... Правильно ти сказав, які з Чорнозему. А я теж хочу від тебе щось взяти. Так? Приходь до мене в команду. Окей. Ну що, мені потрібно обирати. Я скажу чесно, що як весільний музика ще, ми співаємо завжди кожного з вас на кожному святі. Я не хочу вас втратити. Але ж останнім часом ми вас, мабуть, найчастіше співаємо, чесно. О. Я з повагою відношуся до вас, люблю вас усіх. Але, Тіночка, я хочу, щоб ви мене шліфували. Я хочу до вас. Я буду. Дякую. Ви мені дуже близька по духу людина. Ну що, вітаю. Ти йдеш до мене так само шліфуватись? Я приду, коли з Вікою буду займатися, я приду. Віка, ще раз обіймалась. Я вам все розкажу, все допоможу. Насправді найголовніше, що ви щира. Дякую. Оце найголовніше. Все решта. Дякую вам, я зроблю все. Дякую вам, дякую вам. Обіймаю. Дякую. Щиро дякую. Родина! Мама в голосі! Дякуємо за доньку таку достойну виховану. Та ще таку співучу, талановиту. Вітаємо Спасибо. Вас. Браво. Тіночка, вітаємо. Дуже дякую. Вам. Ваші рідні в захваті від цього успіху. Вікторія, ми вас вітаємо у голосі. Дякуємо. І нехай ваш шлях буде довгим і таким самим яскравим, як сьогодні. Дякую. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21-й. В ефірі каналу 1+1.
та на 1+1 відео.